Грози, град та торнадо. Україну накрило травневими зливами. Міські вулиці протворилися на річки, села залишилися без електрики, а в деяких будинках позривало дахи. Наслідки стихії бачили мої колеги. Напередодні затопило Одесу. Частина вулиць на кілька годин перетворилися на річки. Подекуди випав град. Люди кажуть, сильні потоки води утворилися через погану роботу дощоприймачів, а весь бруд із вулиць через це стікав у море. Прогнозують, що зливи триватимуть. Негода вирувала і у Львові. Раптово в найбільшому спальному районі міста Сихові випав дощ із градом розміром трохи більше загорошину. Засипало градом і столицю. На відео із соцмереж чутно, як крижані кулі стукали об підвіконня старих будинків. Циклон накрив і Дніпропетровщину. Негода вирує вже другий день. У Кривому Розі пронісся град зі зливою. Шквальний вітер накоїв лиха. Сильні пориви обірвали лінії електропередач. Без світла залишилося майже 40 населених пунктів. І 30 були знеструмлені частково. Аварійні бригади працювали цілодобово. Вже на ранок електропостачання відновили. Встановлено електроснабження 300 трансформаторних підстанцій, 28 ліній 6-10 кВт. И вернули свет близко 10 тысяч жителей области. Есть опасность повтора подобной ситуации на 18-20 мая. Поэтому просьба от руководства от ТДТ Днепровской электросети всех жителей области быть предельно внимательными, осторожными, не находиться в условиях непогоды вблизи воздушных линий электропередач и трансформаторных подстанций. Без води, світла та покрівель. Херсонщина. Другий день оговтується від негоди. Лиха накоїли зливи, грози, а в селищі Велика Лепетиха розгулявся торнадо. Стихія тривала близько півгодини. Позносила дахи, повивертала дерева, порвала лінії електропередач. Серйозно постраждали понад 80 будинків. Місцеве ПТУ, будинок культури, декілька фермерських господарств. Молния така, я щоб в житті такого не бачила. Це таке, за 64 роки не бачила. І це таке молне, отакої ширини було, тако, прямо ж було. Селище таке просто грухо таке, таке. А я ще кажу мужу, кажу, да він у нас антина впала. А він не вийшов, каже, яка антина, у нас криші немає. Збитки становлять понад мільйон гривень. У селі запровадили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Роздані вже сьогодні є вказівки, кому що робити. Значить, підключили вже сьогодні спонсорів, везуть вже шифер. Значить, працюємо людям, допомагаємо. Сподіваємося на допомогу влади із центральних органів. На Прикарпатті, в центрі села Юнашків, на дорозі утворилося провалля. Фото виклали в мережу користувачі. Синоптики прогнозують, що Україну заливатиме дощами до кінця травня. Марина Михайловська, Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер».